Родинні скарби. Вишиті рушники мами та свої власні представила на виставці «Кольорові барви України» Ганна Молнар, працівниця сільського клубу села Тячівка. Це мама ще на ткацькому верстаті. Десь колись у нас були такі приспособлені для рушників. Оце рушники на ткані, ці дві скатерті ручної роботи, а більшість цих – це мої особисті. Дуже важливі ці роботи для культури і великий внесок – це роботи моєї мами, я їх буду пам'ятати вічно-вічно і зберігати, як зможу. Любов до вишивки в родині Ірини Роман передається з покоління в покоління. На виставці представлені роботи свекрухи-мисткині. І вона полюбила цю справу і вишивала майже все своє життя. От і залишила мені у спадок, так як я працюю в будинку культури, в бібліотеці, в селі Руське поле. І нам воно завжди як пригожається в роботі. Наступні роботи Ірина Роман вишила для доньок, що виходили заміж. Щастя на долю, хліб, сіль. У мене дві донечки, і то однієї рушники, і другої рушники. На виставці представлено чимало робіт тячівських майстринь різних періодів. Тут є рушники як сучасників, так і мисткинь 19-20 століть. І хрестиком – це і весільні рушники, і також скатерті. Скатерті вишивані, скатерті із мережками. Тобто все, що побутує у нас на Тячівщині, зокрема у Тячівській громаді. Виставку вишиваних рушників «Кольорові барви України» проводять у Тячеві традиційно до Дня державного прапора України та до Дня незалежності.